Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую кожному із вас, друзі, за ваші підписки, вподобайки, за коментарі та донати. Української має бути більше. Роберт Шеклі. Черевики. У мене зносилися черевики, а тут я якраз проходив повз магазин доброї волі і зайшов поглянути, чи немає у них чогось для мене. Асортимент товарів у таких місцях не розрахований на вимогливий смак, а взуття за розмірами не завжди підходить на нормальну ногу на кшталт моєї. Втім, цього разу мені пощастило. Була пара важких красивих черевиків, зроблені на совість добротно, на вигляд, новісінькі, якщо не брати до уваги глибокої вм'ятини зверху у тому місці, де великий палець. Напевно, саме через неї черевиків і позбулись. Взагалі, і в цілому, черевики виглядали доволі пристойно, хоча напевно. Оскільки вони опинилися у магазині доброї волі, належали вони якомусь бідняку на кшталт мене. Сьогоднішній день для мене починався добре. Адже не щодень віднайдеш таку чудову пару черевиків, та ще й ціна просто смішна чотири долари. Я стяг із ніг свої пошарпані кросівки. Який колись купував у Кеймарті і запхав ноги у шкіряні черевики, аби переконатися, що їх розмір підходить мені ідеально. І наступної миті я почув у себе в голові голос, який доволі чітко запитав: Ти ж не Карлтон Джонсон. Хто ти? Я Ед Філіпс. Голосно відповів я. Отже, ти не маєш права носити взуття Карлтона Джонсона. Послухайно, сказав я. Я в магазині доброї волі. Ці червики вартують чотири бакси, і їх може купити будь-хто. Ти впевнений? запитав голос. Карлтон Джонсон не віддав би нас за просто так. Він був такий радий, коли купив нас, такий щасливий, що відчув цілковитий комфорт, який може дати зручне взуття, що він просто, а ви хто, неввічливо перебив я. Хіба не ясно? Я прототип розумного взуття і розмовляю з тобою за допомогою мікроз'єднань у підошві. Я підхоплюю твій голос у ділянці горлових м'язів. Перекладаю їх і передаю свої слова назад собі. І ви все це вмієте робити? Ну так і не тільки це. Я ж кажу я розумне взуття. Тут я помітив, що дві жінки із цікавістю роздивляються мене і зрозумів, адже вони чують тільки одну частину розмови, оскільки друга. Швидше за все лунала тільки у мене в голові. Отож, я рушив до прилавку, розрахувався за черевики, котрі утрималися від подальших коментарів, і вийшов на вулицю. Я прямував до себе в свою однокімнатну квартиру у Джек Лондон Готелі на четвертій вулиці, що поруч із Пайком. Черевики мовчали. І мовчали вони, аж поки я не піднявся двома маршами сходів і не зупинився на вкритому ліноловому майданчику перед квартирою. Ліфт того вечора не працював. І тут я знову почув їх. Ну й барліг, сказали черевики. Ви що? Встигли розгледіти мою квартиру? На кінчиках шнурків світлопоглинальні діоди. Це і є мої очі. Ха. і Із Карлтоном Джонсоном ви, напевно, бували у кращих місцях, сказав я. Так, там всюди були килими, мрійливим тоном промовили черевики. Окрім полірованої підлоги, але її спеціально не вкривали килимом. Черевики помовчали. І зітхнули. Знос в мене був мінімальний. Ех, ну от. А тепер ви в нічліжці, сказав я. Як же низько ви пали!» Мабуть, я підвищив голос, тому що у коридорі прочинилися двері, і з них висунулася стара сусідка. Побачивши мене, який вочевидь розмовляв сам із собою. Вона похитала головою, скривила гримасу і зачинила двері. Не варто кричати, сказали черевики. Можеш просто спрямовувати в мій бік думки цього достатньо. Я без проблем тебе почую. Напевно, я бентежу вас, голосно вимовив я. Вибачте, будь ласка. Черевики не відповіли. Тим часом я відімкнув двері, увійшов до себе, увімкнув світло і знову зачинив двері. І тільки після цього вони промовили, Це швидше я, вірніш, ми бентежимо нашого нового господаря. Ми за Карлтоном Джонсоном намагалися доглядати. Яким це чином? По-перше, ми намагалися зробити так, аби він тримався на ногах. У нього була негідна звичка час від часу добряче випивати. «Ого, То, виходить, той хлопець був пияком, сказав я. А його ніколи на вас не нудило. Ось тепер ти огидний, сказали черевики. Карлтон Джонсон був джентльменом. Здається, я вже погорло ситий вашим Карлтоном Джонсоном. Невже немає більше про що розмовляти? Він у мене, вірніш, у нас був першим, ностальгічно відповіли черевики. Але якщо це тебе засмучує, ми не будемо більше про це говорити. Та мені абсолютно все рівно, сказав я. Вип'ю я краще пива, якщо ваша величність не буде заперечувати. А чого це мені заперечувати? Ми не проти, тільки на нас не вилий. А що таке? Ви маєте щось проти пива? звів я брову. Ні. Ні за, ні проти. Просто алкоголь може зашкодити моїм діодам. Я вийняв із невеликого холодильника пляшку пива, відкрив її і сів на маленький розхлябаний диван. Тоді потягнувся до пульта від телевізора, але тут мені в голову прийшла нова думка А як це так виходить, що ви розмовляєте? Як так? Ну, ви просто завжди говорите таке. Чого від черевиків і не чекаєш? Ми черевики комп'ютер, а не просто черевики. Ну, ви ж розумієте, про що я? Як так виходить? Для взуття, яке годиться тільки для того, аби його вдягали на ноги, ви розмовляєте надто розумно. Ми не стандартна модель, відповіли черевики. Я прототип. вірніш, ми прототип. Не знаю, краще це чи гірше, але виробники надали мені додаткової бази. А це що таке? Ми надто розумні, аби бути тільки для ноги. Ми володіємо ще даром емпатії. Щось я нічого такого не помітив. А це тому, що ми все ще запрограмовані на Карлтона Джонсона. Слухайте, ви можете припинити патякати про цього хлопця. Не хвилюйся, увімкнулася наша система від'єднання. Але перш ніж ми остаточно від нього відвикнемо, мине якийсь час. Я трохи подивився телевізор і пішов спати. Схоже, купивши собі черевики і порозмовлявши із ними, я витратив останні сили, Ще в повній темряві під ранок і я несподівано прокинувся. Черевики чимось займалися. Я відчув це, навіть не надягаючи їх. Що це ви там затіяли? запитав я, а потім зрозумів, черевики не чують мене і почав шарудіти рукою по підлозі. Та не хвилюйся ти. Відповіли черевики, ми тебе через пульт чуємо. Без під'єднання. І чим ви тепер займаєтеся? Добуваємо квадратні корені. Не можемо заснути. Ха. А з яких це пір комп'ютер має спати? Та таке. У нас помилка у функції пауза. То треба щось робити. Мені бракує периферії. Про що це ви? У Карлтона Джонсона були окуляри. Я йому нерідко підсовував їх, аби він краще бачив. У тебе випадково немає? Є, тільки я ними не вельми користуюся. Можна нам на них поглянути? Відверто кажучи, мене дуже бісила манера черевиків говорити про себе то в однині, то в множині. Цілком можливо, що саме через цю плутанину я сам не знав, як до них звертатися. Та й як до них ставитися в цілому, і я теж не розумів. Тому підвівся із ліжка, знайшов окуляри на телевізорі і поклав їх поруч із черевиками. Дякую, сказали черевики комп'ютер. Ага, відповів я, і пішов. Досипати. Ну, то розкажи нам щось про себе, сказали черевики вранці. А що мені розповідати? Я, письменник, працюю вдома. Справи останнім часом ідуть настільки добре, що я можу собі дозволити жити тут, у Джеку Лондоні. Кінець історії. Ось і все. А можна глянути на якусь твою роботу. Ви що, ще й критики? Абсолютно ні. Але ми машина творча, думаюча, і у нас можуть бути якісь думки, які знадобляться тобі. І думати забудьте, сказав я. Я не збираюся вам нічого свого показувати. Взагалі то ми пробігли вже поглядом одне твоє оповідання. Богиня вбивця з поясу темного місяця, повідомили мене черевики. І як це вам вдалося, щось не пам'ятаю, аби я вам його показував. Воно лежало у відкритому вигляді на столі. Отже, ви бачили тільки першу сторінку. Взагалі то ми прочитали все. Яким чином? Ми трохи вдосконалили твої окуляри, відповіли черевики. Рентгенівські промені посилати зовсім не важко. Так ми й прочитали сторінка за сторінкою. «Хм, це щось, промовив я. Але мені все ж таки не подобається, що ви пхаєте носа до чужого проса. Чужого проса? А, ти хочеш сказати, що ми втручаємося у чужі справи? Саме так. Ха, та які ж вони чужі, зауважили черевики. Ти ж збирався відсилати оповідання у журнал? Але я ще не зробив цього. І, взагалі, і яка ваша думка про нього? Розповідь доволі старомодна. Такі речі. Зараз не мають попиту. Чекайте, ви не зрозуміли. Це ж пародія, жарт. Отже, ви не тільки розумні черевики, а ще й знавець кон'юктури книжкового ринку? Черевики не стали цього заперечувати. Так, тепер так. І ще ми встигли пробігти поглядом по твоїх книжкових полицях. В голові у мене щось клацнуло, я припустив, що і книги з моєї домашньої бібліотеки черевикам також не сподобаються. А знаєш, сказали черевики пізніше, ти б не лінувався так, еде. Ти ж тямущий, можливо, із тебе щось вийде. Та ви хто? Не тільки комп'ютер, а ще й психолог? Ні те, ні інше. Ми не маємо щодо себе жодних ілюзій. Але після того, як налагодилася наша система проникнення, ми дізналися про тебе трішки більше за останні декілька годин, і, між іншим, ми не могли не помітити, що ти людина розумна і з доволі непоганою загальною освітою. Тобі б трішки більше чистолюбства, по моєму еде. Тут тобі могла би допомогти хороша жінка. Остання хороша жінка викликала в мене нервовий зрив, відповів я. До іншої я поки ще не готовий. Розуміємо твої почуття, але ми подумали про маршу. Звідки ви знаєте про маршу, чорт вас забирай? Та все дуже просто. Її ім'я є у твоїй червоній телефонній книзі, яку так вже вийшло, ми переглянули за допомогою рентгенівських променів у прагненні краще тобі служити. Послухайте мене, ви, Мешти! те, що я записав ім'я Марші в телефонну книгу, це вже помилка. Вона професійний доброзичливець. А я таких людей ненавиджу. Але вона, Еде, може стати тобі у пригоді. Ми звернули увагу. Після її імені ти поставив у книзі галочку. А чи помітили ви два оцупки, що я цю галочку перекреслив? Це було зроблено після деяких роздумів, а якщо іще поміркувати. То, може, вона все ж таки тобі знадобиться. Нам здається, ви б підійшли одне одному, так би мовити, як два чоботи пара. Можливо, ви добре розбираєтеся у взутті, сказав я, але нічогісінького не тямите у таких речах, як жінки. Ви хоч бачили її ноги. На світлині у твоєму гаманці. Є тільки її обличчя. «Що? Ви вже й гаманець, мій, оглянули? Так, за допомогою твоїх окулярів і не просто з цікавості, де запевняємо. Ми хотіли допомогти. Ви й так уже надто багато надопомагали. Сподіваємося, ти не проти того, що ми зробили деякі кроки». кроки. Які ще кроки? насторожено запитав я. І в цю мить хтось подзвонив у двері. Я глянув на черевики. Ми взяли на себе сміливість зателефонувати Марші і запросити її сюди. Що кроки? Еде, заспокойся. Ми розуміємо. Це надто сміливо з нашого боку, але ми не запросили ж твого колишнього начальника, містера Едгарсона із Суперглос Publications. Спробували б тільки отож. Ми ще обов'язково запросимо його, але поки що не запросили. Але краще б ти повернувся до нього, до Едгарсона. Там платили доволі пристойно і ти. Та ви хоч читали якісь книги того видавництва. Не розумію, що ви таке затіяли, але зі мною цей номер не пройде. Еде, еде, але ми ще нічого не зробили, і якщо дуже хочеш, то ми й не зробимо без твого дозволу. Перериваючи мою бесіду із черевиками, в двері постукали. Черевики наполегливо мене переконували. Еде, ми просто намагаємося тобі допомогти. Що іще лишається нам машині з системою проникнення і з додатковим запасом об'єму розуму. Куди ж нам подітися? Я вам потім скажу, куди вам іти, відповів я і пішов відчиняти двері. За дверима стояла марша. І все просто світилася з радощів. Ах, еде, я така рада, що ти зателефонував. Отже ці сучі черевики змогли зімітувати мій голос. Я глянув на них, особливо звернувши увагу на вм'ятину на лівому боці, і в голові у мене раптом спалахнуло. Я сам себе не впізнавав. Мною ніби хтось керував зверху. Заходь, марша, люб'язно сказав я, дуже радий тебе бачити. У мене для тебе дещо є. Вона увійшла, я зів на єдиний пристойний стілець, скинув черевики і, не звертаючи уваги на гучний, крик у моїй голові «Ада, не чини так з нами. Піднявшись, я простягнув черевики марші. Що це? нерозуміюче запитала вона. Черевики, для твого благодійного базару, сказав я. Вибач, у мене немає паперу, аби загорнути. Але що я буду робити з марша? Це особливі черевики. Вони комп'ютеризовані. Віддай їх комусь із нужденних, нехай поносить. Повір, та людина просто відродиться. Знаєш, клацнув я пальцями. А обери когось із слабкодухих. Побачи, що з ним відбудеться. Вона задумливо подивилася на черевики. Дрібний дефект я розумію, але абсолютно впевнений, колишній власник сам це зробив. Хлопця звали Карлтон Джонсон, не міг терпіти того, аби комп'ютер, той, що в черевиках, ліз йому в голову. Він з опалу копнув ногою в черевику стіну, а потім зняв їх і віддав магазин доброї волі. Повір мені, маршо, ці черевики мають знайти свого господаря. Карлтон Джонсон виявився не тією людиною. Та і я теж, якщо відверто. Але хтось обов'язково буде землю цілувати, якою ти йтимеш, за те, що отримає їх від тебе. І з цими словами я почав тактовно випихати її до дверей. А коли ти зателефонуєш? запитала вона. Не хвилюйся, обов'язково зателефоную. Відповів я, насолоджуючись найзухвалішою брехнею, на яку спромігся за все своє жалюгідне життя. Роберт Шеклі Черевики читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Подобайте відео, підпишіться на канал і напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Це дуже сприяє поширенню відео у YouTube. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланням на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю кожного із вас. Підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.